Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Екострайк за клімат відбувся сьогодні у Хмельницькому. Понад 400 хмельничан долучилися до світової хвилі екострайків, які днями відбулися у 120 країнах світу та у 25 містах України. Як страйкують хмельничани, бачила моя колега Анастасія Збродова. Деталі у фрагменті сюжету «Дай на екранах». Страйкуй, кохай, планету захищай! Страйкуй, кохай, планету захищай! Уляна Ряба – учениця 11 класу Хмельницької загальноосвітньої школи номер 13. Розповідає, з класом їздили на екологічний марш в столицю. Були в Києві, також їздили на екологічний марш. Було дуже супер, така атмосфера. І зараз в Хмельницькому теж, чому б ні, показати, що ми якось свідомі, щоб щось змінювалося, ми за зміни в кліматі. Уляна Ряба додає, 2 роки не користується пластиком. Ношу екосумку, не ходжу зі своєю чашкою на каву, так само воду не купляємо ми пластик і, звісно ж, сортуємо сміття, це само собою. Привчилася у своїх батьків, що було дуже важко, тому що вони трішки old school. І зараз я прийшла, тому що я хотіла зустріти, познайомитися з людьми, які дійсно за це горять. Я хотіла чогось досягти, тому що я бачу по своїх знайомих, що молодь це усвідомлює більше, ніж дорослі. Будь ласка, ніколи не керуйтеся тим правилом, що ось ми молодь, ми нічого не зможемо змінити. Зрозумійте, ми майбутнє, і тільки в наших руках зміни від банального сортування сміття до знищення капіталізму. До екострайку долучилися учні 9-11 класів Хмельницької загальноосвітньої школи номер 13. Про це повідомила заступниця директора вказаного навчального закладу Тамара Газда. Діти долучаються і сприймаються, мені здається, навіть серйозніше, ніж дорослі. Це ми, дорослі, не розуміємо, ми думаємо, що на наш вік вистачить. Діти розуміють, що проблема вже тут сьогодні, вона стукає у двері, і їхнього майбутнього просто не буде. Вони говорять про те, що а навіщо я буду вчитися, виховувати дітей, будувати кар'єру, якщо я навіть не буду мати можливості цим дітям дати майбутнє. Ми для вас працюємо наживо, тому запрошуємо долучатися до нашої розмови телефоном, який ви бачите зараз на екрані, а також ставте свої питання під прямою трансляцією нашої програми у Facebook. Сьогодні у нашій студії Леся Романюк, голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє», організаторка екострайку «За клімат», та Богдан Драйна, магістрант кафедри екології Хмельницького національного університету. Вітаю вас. Доброго вечора. Леся, перше питання до вас. Бачили, що сьогодні страйкували старшокласники, страйк проходив о 1-й годині дня. Як батьки, директора і вчителі відпустили учнів на страйк? Справа в тому, що ми співпрацюємо з департаментом освіти і науки Хмельницької міської ради. Вони дуже часто підтримують наші проекти, і ми звернулися до них з офіційним листом для того, щоб вони дали розпорядження в навчальних закладах, щоб усі, хто бажає відвідати екострайк, могли бути звільнені з уроків. Тому таким чином. А скільки бажаючих в результаті все ж таки було там? Близько 400 людей було. Угу. Богдане, хотів вас запитати, ви навчаєтесь в магістратурі на кафедрі екології, для вас ця тема дуже актуальна. Скажіть, чи можна стверджувати те, що для молоді сьогодні стало модним захищати екологію, говорити про клімат? Так, звичайно. Це нагальна тема зараз в суспільстві, взагалі весь світ про це говорить. Звісно, молодь, як активні учасники взагалі в житті, це все спостерігають, підхоплюють і хвилюються дійсно за те, що ж буде далі. Тому я багато знаю людей, які стараються якось вводити екологічну свідомість в своє життя, стараються себе перебороти, не викидати сміття за зайвий раз, якщо його можна використати там повторно. Пити каву, як сказала в сюжеті дівчина, з своїх чашок, ходити за косумками, це все дуже круто в даний час, всі це підхоплюють, знаєте, такий мейнстрім в суспільстві, тому молодь це любить, і ми разом з тим, що займаємося чимось модним, ще й допомагаємо суспільству і нашій взагалі планеті якось випутатися з того, куди ми скотилися, скажімо так. Ось ви говорите, займаємось чимось модним і
одночасно допомагаємо суспільству, екології, в тому числі і клімату. Так, так. Ось, і хочеться одразу показати ще один сюжет про те, як робити якісь маленькі речі в своєму повсякденному житті і таким часом, і таким чином допомагати екології. Цей сюжет далі на екранах. Хмельничанка Леся Романюк любить каву з кав'ярні. Приходить у кафе зі своєю керамічною склянкою. Переважно ходжу так, або зі своєю склянкою, або з термокружкою завжди. Бариста Ліана каже, її заклад поступово відмовляється від одноразового пластику. Наш заклад повністю відмовляється від пластику, ми переходимо на паперові, і люди нас підтримують. Стаканчики ще, на жаль, маємо пластикові, але потихоньку виходимо на бумажні так само. Не весь пластиковий одноразовий посуд, каже Ліана, можна замінити органічним. Наприклад, соломинки для напоїв. Аналогів з інших матеріалів наразі в масовому виробництві немає. Леся Романюк каже, у побуті намагається замінити весь поліетилен органікою. Замість вологих серветок вона користується зволоженою тканиною в металевій коробці. Вона зберігається цілий день волога і її можна використовувати. Я не користуюся вологими серветками, тому що це надзвичайно шкідливо для екології. По продукти в крамниці і на ринок жінка ходить за которбами. Продавчиня Оксана каже, про повну відмову від поліетилену говорити зарано, та додає, молоді люди все частіше віддають перевагу природним матеріалам. Дуже багато молодіжі, ті, хто займається цими ручними поділками, вже дівчатки приходять з такими сумочками, що й бісером вишиті, і шнурочками переплетені. Приходять дуже багато молодіжі, старше покоління дуже тяжко, молодіжі вже відмовляється, навіть якщо ти вложиш цей кульок, вони висиплять лучше загальну сумочку, але вони вже пластика додому не несуть. Пошити торбу для зберігання продуктів власноруч не складно. Із бавовняної щеляної тканини вирізаємо однакові прямокутники та з трьох боків зшиваємо. У такій торбинці, яка провітрюється, добре зберігаються продукти і служитиме вона довго. Сьогодні дівчина йде здавати на пункт прийому макулатури старі шкільні тести, реферати та інші непотрібні їй книжки. За весь зібраний папір отримує менше 30 гривень. Та гроші, каже, не головне. Це елементарно просто піти занести, щоб його переробили, чим просто піти викинути на смітник у загальний контейнер. Кілограм коштує 1.50 гривня. Але це ж здається так, що ніби 1.50 гривні – це мало. Але якщо регулярно збирати там якийсь невеличкий мішечок, то на морозиво вистачає спокійно. Олександр Андрощук каже, в її родині завжди сортують сміття. Поліетиленові пляшки викидають не тільки окремо від інших відходів, а й спресовують. У нас є окремий контейнер, туди приїжджає машина, вона забирає, але пляшки ніхто так от не скручує. І виходить, що контейнер зайнятий повністю, і коли вже контейнер не має місця, то люди звикли викидати у загальний смітник. Лесю, ви і тут, і там. Цікаво, ви ходите зі своїм гарнятком до кав'ярні, у вас є волога тканина замість вологих серветок. Да. Ще що ви робите для того, щоб допомогти? Ще я замовила через інтернет такі дуже гарні прозорі торбинки, які пошиті з тканини. І коли я приходжу до супермаркету або на ринок, я також складаю туди усі продукти. Це виглядає дуже естетично, це виглядає гарно. І в той же час продавець бачить, що я туди поклала. Коли їх замовила і перший раз йшла на ринок їх тестувати, це було для мене трошки хвилююче. Я взяла свою доньку і мені було цікаво, як же будуть реагувати. Всі люди дивувались, але хвалили, тобто більш такі схвальні були заклики. Ось, бувають дуже смішні ситуації з цими торбинками. Ось буквально вчора я забула їх всіх вдома і пішла до супермаркету і дуже не хотіла все одно брати. Несли в руках? Ні, я це все склала в рюкзак, але я купувала огірки, і у мене не було торбинки, я просто взяла багато огірків і на кожен наклеїла цінник, і на мене дуже дивно дивились продавці. Так що, да. Богдане, а яка взагалі сьогодні екологічна свідомість у жителів нашої області? Я знайомий, чесно, з дуже багатьма людьми, які свідомо мислять в цьому плані. У мене власники кав'ярні, які запроваджують зараз, роблять велику справу, дійсно, запроваджують екологічну свідомість в своїй кав'ярні. Так, як говорили в сюжеті, також, що кав'ярні переходять вже на більш екологічний посуд. Наприклад, ті ж самі соломинки для напоїв вже там сказали, що немає аналогів, але є на даний момент аналоги, які в масовому виробництві, це паперові і металеві. Це якщо ви собі хочете замовити одненьку металеву, там вона буквально коштує 40-50 гривень. Багато паперових вже
теж різноманітних просто цих соломинок. Плюс є органічні з соломи роблять. Це теж дуже круто. Потім від стаканчиків цих паперових навіть вже теж треба відмовлятися. Стараються так само робити знижки для того, щоб люди приходили своїм горнятком. Тобто приходите своєю чашечкою, вам наливають каву і роблять там 10% знижку на загальну ціну. А тому це роблять, що паперові стаканчики всередині все одно вони ламіновані, все одно вони містять пластик, і їх викидати просто в сміття також, ну, це, грубо кажучи, злочин, їх так само треба переробляти. А переробляють їх дуже мало де в нас в Україні. Я знаю, в Києві є завод, який може переробляти таке. Але це треба так само, має бути власна ініціатива. Тому що, наприклад, кав'ярні треба зібрати ці стаканчики якимось чином. Тобто це мають бути люди, які цим займуться, цим збором, і плюс це відправити якимись службами доставки в те місто, де є завод. Це все здійснюється за власні кошти, а це дуже великі суми. Ну, не кожен за це візьметься, чесно кажучи. Так що є такі люди, що це роблять, і це дуже круто, похвально. Я дуже радію за це. І я вважаю, що ну, майбутнє все-таки приходить. І багато людей з'являються, які свідомо мислять, і це молоді люди, дійсно, з якими майбутнє, і це дуже круто. Настала осінь, а разом з приходом осені закінчились польові роботи, і почали горіти залишки тих самих польових робіт на полях. Відео, яке ми зараз побачимо на екрані, прислали наші глядачі. Богдане, скажіть, ось таке, воно загрожує довкіллю, екології і клімату? Звичайно. Пожежі, які спричиняються цими ж спалюванням цих соломи, залишків виробництва сільськогосподарської продукції, це все дуже небезпечно. Людина думає, що вона одна в себе там на угідді, сама, більш крім неї живого там нічого немає, але, на жаль, є багато мікроорганізмів, є черв'ячки, там, комахи, їжаки, миші, вони всі просто від того вогню помирають. І плюс багато хто помилково думає, що... Ви так зараз говорите про мишей, черв'ячків і мишей, і я думаю, що це звучить як порада, як з ними боротися. Це антипорада. Антипорада, тому що це є... Здається, що це шкідники. В природі якби шкідників не існує, ми це знаємо. Вони навпаки допомагають ґрунту, щоб врожай був більшим, а ми самі своїми руками робимо так, щоб вони не допомагали нам, знаєте. І більше з тим, коли ми спалюємо ту ж саму суху траву, солому, ми порушуємо структуру ґрунту. І багато хто, я ж кажу, помилково думає, що це принесе корисний результат, тому що на наступний рік там не виросте бур'ян або буде якось краще рости трава. Ні. Насправді це не так, тому що знищується первинна структура ґрунту, і там пустеля виходить. А в пустелі, згідно з екологічними законами, відбувається вторинна сукцесія. Тобто після пожежі там будуть заселятися тільки організми, які є першими, які заселяються, це різні от якраз бур'яни. Ці організми, які, ну, тобто рослини, які є найбільш стійкими до таких умов, на яких не можуть зростати культурні рослини. Тобто ми своїми руками ж робимо так, щоб урожай в нас меншав. І цим самим мало того, що ми собі робимо шкоду планеті, тому що зі спалюванням сухої трави відбуваються пожежі, дуже часто навіть горять будинки, буває. Плюс це виділяється дуже багато диму в атмосферу, це збільшення того ж парникового ефекту. Ми своїми руками заганяємо себе в глухий кут просто. Крім того, штраф або позбавлення волі за правопорушення у сфері довкілля, зокрема за спалювання листя та сухої трави на землях сільськогосподарського призначення, передбачає стаття 245 Кримінального кодексу України. Про це повідомила начальниця відділу Державної екологічної інспекції області Наталя Сологуб. Олесю, я хотів вас одразу запитати, чи плануєте ви проводити просвітницьку роботу серед жителів, ну, скажімо так, сільської місцевості, приватного сектору, тому що, здається, вони, напевно, більше можуть таке робити, чим жителі міста. Так, звичайно. До нас буквально сьогодні після нашого екострайку підходив екоактивіст з іншої організації, і ми з ним обмінялись контактами, і він мені скинув документацію, різні їхні напрацювання щодо саме цього питання, тому що це організація, яка
надзвичайно переймається і лобіює це питання. І ми погодилися бути їхніми інформаційними партнерами. І, звичайно, ми будемо вивчати це питання. Також щодо інформаційно-такої просвітницької діяльності, я дуже переймаюся такою темою, як, знову ж таки, як себе люди поводять у супермаркетах, і тому це прямо така ідея, якою я дуже горю, для того, щоб зробити якісь цікаві постери, і щоб наші активісти, вони мали можливість у супермаркетах підходити до покупців і пропонувати їм відмовлятись від пластикових стаканчиків, від поліетиленових пакетів і так далі. Так, Богдане, і хотівши, не відходячи від теми, одразу вам поговорити не тільки про солому, а й про опале листя. Сьогодні прислали мені картинку, зараз ми її побачимо на екрані, і на цій картинці написано, що коли горить листя, то при горінні виділяються діоксини, бензопірен, важкі метали, чадний газ, окиси азоту, канцерогени та пестициди. Це все дійсно так? І так. Цей перелік можна якось скоротити чи доповнити? Звичайно, це так, ці речовини виділяються. Можна цей список тільки продовжувати, тому що якщо говорити про пестициди, їх є велика кількість з різним складом, і ми не знаємо, що ж попало в кругообіг речовин в цій рослині, що саме в тих листках, яка речовина і як вона буде себе поводити, коли на неї буде термічний вплив чинитися, тобто спалювання. І те все, що накопичило листя на протязі свого росту за цей період, все це потрапляє просто зі згоранням в атмосферу. Ми цим всім дихаємо, потім це просто-напросто шкодить здоров'ю людей. Це захворювання на рак, це різні хвороби легеневі, ну, загалом. І плюс це дуже велика шкода для атмосфери, той самий парниковий ефект, як я вже говорив, це дуже велика в цьому проблема. От ми говоримо, листя спалювати не можна. Не можна, звичайно. Траву суху, все, що залишається в полі від польових цих грибів, теж не можна спалювати. Так, не можна. Але що ж з цим робити, щоб ніякої шкоди не було для екології і здоров'я? Це все, якщо в межах міста є спеціальна процедура, це все вивозиться за межі міста на полігон. Зараз по технічним причинам стало відомо, що полігон буде приймати ці відходи, тобто листя, всяку траву, це все буде прийматися з 1 жовтня. З 1 листопада. Сьогодні уточнили, так, з 1 листопада навіть ще довше. Поки ж ми можемо це все збирати, зберігати в себе на територіях. Якщо ж в селах, там ми можемо це все використати в господарстві якимось чином, там листям можна утеплювати різні споруди сільськогосподарські для якогось там, для заготівлі кормів, для худоби. Там, для цього люди знайдуть пристосування, ви просто сказати їм, що це, ну, не обов'язково ж це спалити одразу, цього позбутися. Це можна використати повторно. Це ж все такий продукт, який, ну, дійсно шкідливо спалити. Але розумієте, що є така думка в народі, в селах, старше покоління, вони це все палять, і там принципово вони не погоджуються з тим, що не можна. Там така побутує думка, що я палю, моя мама палила, моя бабуся палила, я буду палити, так. І дуже важко довести цим людям, що все-таки не можна так робити. Але як інспектор, екологічний інспектор нам казав, коли під час проходження практики, що дуже важко було донести дійсно цій бабусі, яка палить себе на подвір'ї, те листя, яке вона зібрала, що, ну, що це дуже шкідливо і для атмосфери, для планети, для людей в цілому, це донести дуже важко. І Лесю, ви готові на себе взяти цей подвиг? Що саме? Донести таку інформацію, так, до, звичайно, кожного, щоб, да, прямо впевнити його. А ми поки з вами розмовляємо про листя, одразу хотів би розповісти про таку історію. Наприкінці минулого місяця до нас підійшла жителька нашого міста, пані Людмила Пилипівна, і вона звернула нашу увагу на листя каштанів у Хмельницькому. Давайте послухаємо, що вона нам розповіла. От ми недавно гуляли. Подивіться на кожен каштанчик. Там плями такі. Я б хотіла, щоб камеру ви навели. Такого не було за моєї молодості. Дерева були здоровими, ворон стільки не було. А зараз дуже страшна екологія. Давайте якось бити на сполох усі разом. Молодь правильно робить. Я вважаю, трохи оптимізму будемо додавати і боротися.
будемо додавати і боротися. Богдана, що не так з нашими каштанами? Наші каштани, на жаль, уражені шкідником. Побутує кілька думок, що або це білий метелик американський, або ж це минуюча міль. І принцип їхнього, скажімо так, впливу на це листя, вони просто механічно пошкоджують пластинки листкові, і вони скручуються і відпадають, відповідно. І дуже це рано настає. Листок жовтіє спочатку, потім скручується, якщо це білий метелик. І воно просто масово обсипається листя, дерева голі вже, от вже вересень місяця, дерева вже жовті стоять. Це... А це ознака якоїсь екологічної проблеми чи ні? Ну так, звичайно, якщо є розмноження шкідника, то це завжди з екологічної точки зору проблема, тому що є перевищення кількості цього організму на певній території. Це в природі так не буває. Завжди є певний оптимум, має бути на певну територію стільки, то все воно є, але його достатній кількості. А тут кількість порушена, його занадто багато, і тому виникає так, що листя, ми бачимо, повністю обсипалося. Воно, може, завжди було, але ми просто не бачили там цих такого великого впливу, якщо їх було небагато. Ми могли не помічати цього, там ну, випало кілька листочків з того дерева, ну і все. А так ми бачимо це масово, і тому це так жахливо виглядає. А ви помічали, що в цей період, коли вже відбувається те, що листя просто стає коричневого кольору, так, а поруч з ним ще каштан осінню починає цвісти? Помічали? Цього не помічав, не знаю. Добре. Пані Лесю, хотів у вас ще уточнити. Сьогодні своїм старакам ви хотіли привернути увагу в тому числі і влади. Так. В результаті хтось до вас із влади приходив, щось хтось говорив, пропонував, чи вдалося привернути? До нас ніхто не прийшов. Ми чекали міського голову, ми надіслали йому офіційного листа. Але, можливо, він не мав такої можливості, тому що, як відомо, в нашому місті зараз відбувається дуже багато різних подій. А до міського голови підете самі? Ну, ми не планували до нього йти, тому що в нас немає, в принципі, ніяких претензій. Але, враховуючи те, що це не останній наш екологічний проект, і ми будемо їх робити багато, і ми тільки зараз набираємо обертів, я думаю, що він обов'язково до нас завітає, тому що, в принципі, він досить відкритий до різних молодіжних ініціатив. Днями Хмельницький міський голова підписав меморандум щодо програми «Зелені міста». Його реалізацією буде займатися офіс «Розумне довкілля Хмельницький», а його концепція – це комплексний підхід до вирішення проблем зі сміттям у місті, рекультивація діючого полігону твердих побутових відходів, побудову сміттєпереробного комплексу, привернення уваги жителів міста до проблем, проведення просвітницькі копання серед населення. Лесю, а ви до цього меморандуму такі якісь дії в нашому місті проводились? Якось пов'язані з екологією, захистом? Ну, звичайно. У нас є декілька громадських організацій, які цим займаються дуже активно, вже багато років. Ось навчальні заклади ініціюють якісь екологічні акції. Тобто, ну, неможливо сказати, що в нашому місті не було якихось екологічних ініціатив. Вони були, вони є давно, і я думаю, що ви, наші глядачі, вони чули про те, що наше місто, якщо я не помиляюсь, одне з перших, да, яке вважається екологічним в Україні, так? Я правильно, ну, не нічого з інформацією не плутаю, так? Тобто, наше місто достатньо чисте, наші громадяни дійсно достатньо свідомі, але в той же час роботи все одно дуже багато, і потрібно постійно працювати, і це не може зробити одна організація, це не може зробити одна команда мера, це не може зробити якийсь один навчальний заклад чи управління екології, це має бути все масштабовано, і це має робитися все разом. Богдане, а ви знаєте про якийсь такий досвід не тільки у Хмельницькому, а у Хмельницькій області? Може, в якихось селах, містах Хмельниччини щось таке цікаве робиться? В плані проведення акцій якісь, так, залучення до цих акцій завжди відбувалося.
Багато навчальних закладів, там школи проводять завжди ці акції в рамках якихось своїх виховних заходів. Екологічна свідомість, все одно екологічна освіта в нас помаленьку розвивається, і до дітей це доноситься, діти залучаються до таких акцій, до там збору сміття, наприклад. Я неодноразово в цьому приймав участь, і не тільки мій навчальний заклад організатором виступав в цьому, а й просто громадська організація, також я був учасником, коли громадська організація це організовувала. І прості люди, які є екологічно свідомі, збирають біля себе ж так само коло однодумців, і всі виходять і стараються зробити щось добре для нашого міста. Наприклад, там ми прибирали берег Південного Бугу, пляж безпосередньо в молодіжному парку, також на вулиці, на річці Рожичанка ми також проводили прибирання. Ну, дійсно, це робиться, це круто, що ми рухаємось в правильному напрямку. Дякую. Дякую нашим глядачам та слухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про те, як діяльність людини впливає на екологію всього світу, України і нашого рідного міста. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.